Ми ніколи не позбудемося болю, який накопичується з кожним днем цієї війни. Але ми обов'язково будемо обійматися, сміхатися і любити життя. Путін планував, що його армія вкраде у нас майбутнє. Вона здатна на крадіжки килимів та електрочайників. Мене звати Ема Антонюк, це книжка «Від зірки». І сьогодні я говоритиму зі співачкою Златою Огнєвіч про те, як зберегти свої мрії і які книжки читати, щоби вцілити їх у життя. Злато, вітаю. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися, що настала війна? Де ви були в цей момент і що робили, коли життя поділилося на до та після? Я була вдома, як і багато українців, це був ранок. І, в принципі, я нічого такого серйозного не планувала, окрім того, що здати на права. В той день, коли розпочалася війна, на жаль, мій екзамен відмінили. Поки що в мене немає прав, хоча я б дуже хотіла цього і могла б їздити, допомагати. Але сподіваюся, що скоро дуже я це зроблю все ж таки і буду ще корисна. У мене з'явиться ще одна можливість допомагати і бути корисною. І ви знаєте, коли я почула ці потужні вибухи, я навіть не могла подумати, що це розпочинається війна. Ну, тобто, так, ми всі про це думали. В принципі, взагалі, якщо казати про війну, вона ж давно в нас іде, вже 8 років, але це повномасштабне вторгнення. Я не думала, що це все ж таки буде правдою. Ну як, в мене в голові не вкладалося, що отак будуть на нас нападати. І тому я подумала вперше навіть, що це якась вечірка. Я живу в центрі Києва, і тут не тільки по вихідних справляють дні народження, свята, можуть у четвер, у вівторок. І я думаю, клас, в когось гарна вечірка. Але коли пролунав другий-третій вибух, ну тут я вже все зрозуміла, я почала дзвонити рідним, питатися, хто, де, як і чи все з ним гаразд. Для нашої розмови ви обрали книжку, головна героїня якої живе наповну, шиє сукні, закохується у 40-х роках в повоєнній Америці. Це «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. І для глядачів, які не читали її, розкажіть кілька слів, про що цей твір і чим він вас надихає саме зараз. Ось ця книжка «Місто дівчат». Мені її надіслало видавництво «Старого Лева». Інколи вони мені надсилають книжки, дуже класні, і я надихаюся. І я хочу сказати, що ця книга, вона дуже глибока. Там дуже багато пластів, якщо їх розбирати, і за подіями в світі, і за подіями в житті людини. І там є багато думок таких глибоких, але все ж таки я б виділила три таких основні. Це те, що світ не ідеальний. І дуже дивно, коли людина в неідеальному світі намагається бути ідеальною. Це про те, що це про це ця книга також. Також про жінок, в чому є сила жінки. Жодна жінка, вона не є ідеальна. І сила нас, жінок, в своєї унікальності, в нелогічних вчинках, в тому, що ми сприймаємо себе такими, якими ми є, в тому, що ми приймаємо себе і приймаємо оточуючих, які теж різні, які теж не такі, як ми, і це нормально. І третя дуже важлива думка, теза, яка дуже актуальна в наш військовий час, це те, що життя стається з кожним із нас. І в цьому житті з нами стається дуже багато різних подій, до яких ми, в принципі, не буваємо готові. Не можна бути готовим до війни. Війна – це те, що з нами зараз сталося. Це треба прийняти як факт. Але ще головне, про що я хочу сказати, що тут в книзі є зізнання бійця, солдата, який пройшов війну і який зізнається дівчині в тому, що він увесь час боявся. Боявся воювати, боявся натискати на курок, боявся обстрілів. І він, коли про це розповідає, він плаче і каже, що я не можу собі, як чоловікові, як бійцю, вибачити цей страх перед небезпекою, перед війною, перед тим, що я боявся, а от мої побратими, вони не боялися воювати. І тут дуже важлива думка лунає, що війна – це те, що з тобою сталося. Це не означає, що ти був народжений до війни. І це нормально.
Нормально боятися іти воювати. Ненормально біжати в інші країни, відсиджуватися там, мовчати і робити вигляд, що це все скоро закінчиться, і ти як чоловік повернешся, і все буде окей. Оце ненормально. Я вважаю, що зараз тим чоловікам, які бояться брати зброю, я приймаю це окей. Не кожен народжений бути воїном, це нормально. Але можна допомагати бути волонтером, збирати гроші для допомоги цим воїнам, підтримувати людей, займатися різними видами волонтерства. Головне – не відсиджуватися в стороні від цієї біди, яка з нами сталася. І ось про що ця книга. Там дуже багато всього. Там прекрасний Нью-Йорк. Елізабет, вона вміє так написати книгу, що... Я уявляла ці аромати, я уявляла аромат парфумів жінок, які заходили до легендарного бару, де всі тусили, вся спільнота, актори, співаки, політики, прості маргінали, які там жили на той час. Тобто я собі уявляла всі ці декорації, архітектуру і характери героїв, і це прекрасно, і вона мене дуже надихає. Елізабет Гілберт – це просто якась геніальна авторка, яка вміє підняти з душі щось дуже емоційне, щось дуже велике і справжнє. І оця жінка, головна героїня книги, вона жила в довоєнному Нью-Йорку, і там розповідається про те, що ну просто там все було, там була вечірка на вечірці, безтурботне життя, і люди навіть не могли подумати, що це все станеться з ними. Вона розповідає про втрату своєї цнотливості, яким чином це відбувалося, за дуже-дуже цікавих обставин. І вона описує шлях дівчини з інтелігентної сім'ї, сім'ї, в якій не було не те, щоб прийнятне говорити про секс, там взагалі замовчувалися теми, там всі теми табу були, всі теми, які стосуються розвитку особистості, якихось її, ну скажімо, не ідеальних сторін, прийнятих в суспільстві, але де є ця міра ідеального чи не ідеального? Ми самі це собі визначаємо. Коли я дізналася, що ми будемо говорити про місто дівчат, я подумала, як в такому тяжкому контексті говорити про цю книжку, бо вона написана в такому оптимістичному, іронічному тоні, а потім я собі сказала «стоп». Путін хоче, щоб ми, крім болю і депресії, більше ні на що не були здатні. І тоді я зрозуміла, що зрозуміла ваш вибір, тому що нам потрібні такі історії, щоб просто не з'їхати з глузду. А скажіть, ви самі страждали від провини вцілілого? В мене постійно є відчуття, що я роблю дуже мало. Тобто мені хочеться робити більше, але одразу приходить така логічна думка, що ну от, я роблю зараз по мірі своїх можливостей, і це правда. Якщо б я мала можливість робити більше, я б це робила. І тоді на противагу цієї думки приходить інше, що ну все окей, не треба себе звинувачувати в тому, що ти робиш замало для порятунку, для перемоги. І я погоджуюся. Я погоджуюся з тим, що я особисто, я роблю все, що я можу зараз зробити. Для мене «Місто дівчат» – це історія про те, як не відповідати стандартам суспільства і бути щасливою. А скажіть, ви, Злате, знаєте, як це не відповідати очікуванням навколишніх людей? Ви красива, відома, успішна жінка, маєте багато шанувальників. Вам хіба знайоме відчуття, як це бути білою вороною? Я постійно відчуваю на собі тиск суспільства з приводу того, що от я молода, неодружена, як це так, всюди сім'ї, діти. На що я відповідаю? У мене свій шлях. І мені зараз, наразі, добре бути ось в такому стані. Коли прийде час зустріти свою людину, чоловіка, другу половинку, я буду дуже рада цьому, я буду дякувати за це Всесвіту. А може в мене в цьому житті інший шлях, інше покликання? Я цього не знаю. Я спеціально ні за чим не ганяюсь. От і все. У мене дуже просте до цього відношення. Елізабет Гілберт пише, не обов'язково бути хорошою дівчинкою, щоб бути хорошою людиною. Як ви гадаєте, що це означає бути хорошою дівчинкою і чим ці два твердження відрізняються? Саме через цю фразу я почала читати цю книгу.
щоб ви зрозуміли. Тому що це дуже зі мною перекликається, і я на цих сторінках пізнавала себе. І хороша дівчинка – це просто хороша дівчинка. І навіть та хороша дівчинка, яка намагається нею бути, там чимось прикриватися, вона насправді такою не є. Немає ідеальних людей, немає ідеальних дівчат, немає просто хороших людей. Ми всі зіткані з темних, світлих сторін, нейтральних, незрозумілих, якихось стидобливих. Ми зіткані з дуже різного всього. І це просто треба прийняти, з цим не треба воювати. Меседж цієї книжки зараз у мене дуже перегукується з однією цитатою. Я вам зараз її зачитаю, Злате. Доню, я на старості років нарешті зрозуміла найголовніше. Треба любити себе і жити для себе. І нарешті я буду жити, як я хочу. Тож і ти живи зараз, як хочеться душі. Не для чоловіка, а для себе. Це за свідченнями знайомих сказала Ірина Фількіна. Ми знаємо її зі знаменитого фото фотографа Reuters «Руки з червоним манікюром». Він зробив це фото у Бучі. І про цю загиблу жінку люди, які її знали, відгукуються як про людину, яка віддавала всім надзвичайно багато любові. Як ви думаєте, як ви пояснюєте для себе цей феномен? Чому для того, щоб так, як Ірина Фількіна, вміти любити людей навколо, треба спочатку навчитися і осмислити, як любити себе? Шлях до себе полягає в тому, щоб кожного дня відчувати себе, свої емоції, свій внутрішній стан і мати зв'язок з цим своїм внутрішнім станом. Бо коли в людини блоковані емоції, в неї немає, наприклад, банально емпатії. Тобто вона не може поставити себе на місце іншої людини і зрозуміти, що ця людина там в певний момент відчуває. І це є головним таким, ну, критерієм, якщо можна так казати, критерієм любові до себе. Це мати зв'язок з собою внутрішнім, це мати розуміння про свої потреби, які ти потреби маєш, які я маю потреби сьогодні, які потреби мені, як жінці, треба закрити. А ще там згадати про свою внутрішню дівчинку, з якою постійно треба мати, вести діалог, питатися в неї, що ти хочеш зараз, як я можу тобі допомогти. І тоді розпочинається любов до себе, коли ти починаєш розуміти себе і свої потреби. І тоді ти починаєш розуміти, що там в інших людей з потребами і як я можу їм також допомогти. Зараз багато російських зірок, які висловлюються про агресію Росії проти України, висловлюються про цю війну, так чи інакше, перефразовуючи, говорять одну і ту ж фразу про те, що ми маленькі люди, ми ні на що не впливаємо, ми нічого не можемо. Як ви ставитеся до цієї російської національної ідеї про те, що всі навколо – це нація маленьких людей, які ні на що не впливають? Маленькі, звичайні, пересічні люди здатні щось змінити? Я не можу їх називати нацією. Це потвори. Це потвори, які витрачають ресурси планети. Я не знаю, навіщо вони там живуть. Ця територія не має права на існування після того, що вони вчинили. І ті, хто мовчить, мовчазне сприйняття ситуації, і ті, хто висловлюється. У людини завжди є вибір. І я вірю в те, що коли прості, звичайні люди не мовчать, набирається критична маса, яка здатна вплинути на владу. Ми це показали своїми революціями в Україні. Ми показали, що ми волелюбний народ. Але просто в нас це тече в крові. Це не якийсь там дядя прийшов і нам це сказав так робити. Ми українці, ми створені. Це наш генотип, якщо можна так казати. Так? Це така національна риса, якою можна пишатися і завдяки якій ми зараз чинимо цей опір. Ви виросли в Криму. Що так. Ви вважаєте своєю українською ідентичністю? Тобто, який набір рис визначає вас як українку? Я виросла в Криму, але мій батько, він з Кіровоградської області України. І я вважаю, що Крим – це Україна. І я дуже хочу, щоб нарешті питання по цій справі воно було вирішене. Українець – це
людина не тільки за місцем народження географічним, це людина за станом душі. От я особисто, як українка, я сильна і незламна. Я не боюся. І я вірю в те, що правда, вона переможе. Я вірю в Україну, в те, що в нас дуже крута країна, з класними можливостями, з чудовими людьми, що вона до цих вторгнень вже почала ставати з колін, вже ми розвивалися. Ми завжди були сучасною державою, яка хотіла розвитку. І зараз ми також цього хочемо. Ми не хочемо жити в якійсь там імперії, під імператором ходити, його рабами бути. Оце я відчуваю. Українець – це не раб. Це по-перше. І головне, бути українцем – це означати не мислити як раб, не присмикатися. Це бути вільною людиною. А волю в людини ніхто не відбере. Навіть якщо її кинуть за грати, подивіться на нашого Стуса, так, політичного в'язня і багатьох інших. Кинути за грати, розстріляти. Все одно воля, вона буде передаватися далі по нащадкам. Це те, що не можна відібрати в людини. І це є нашою головною національною ідеєю – воля. Елізабет Гілберт якось мала публічний виступ, і її запитали, чи боїться вона назавжди стати авторкою однієї книжки, маючи на увазі «Їж, молись, кохай». Це її на той момент була найвідоміша книжка, Голлівуд зняв за нею фільм з Джулією Робертс в головній ролі. Тоді ще не була написана книжка «Місто дівчат». Елізабет Гілберт відповіла, що так, я дуже боюся назавжди для всіх лишитися авторкою однієї книжки, авторкою «Їж, молись, кохай». І коли перед цим інтерв'ю я переглядала цей виступ, я подумала про вас. У вас колись був страх залишитися для всіх в іпостасі холостячки? Щоб це був архетип, який до вас приклеїться? Боже, а що, він приклеївся до мене? Це було, по-перше, недавно, а по-друге, це дуже круто отримати шанс унікальний серед мільйонів жінок взяти участь в такому чудовому проєкті, набути такого незабутнього, неймовірного досвіду. І я дуже вдячна всій команді, яка мене туди запросила, тому я тільки із вдячністю про це. Приклеїться чи ні, це вже вирішувати людям. Я на себе нічого не клею, особисто я ні. Елізабет Гілберт у цій книжці пише, рано чи пізно ми всі постанемо перед необхідністю впоратися з тим, із чим впоратися неможливо. І це дуже важливий посил, тому що ми зараз в контексті, коли ми постали перед цією необхідністю. Це дуже про нас. Зараз нас буде дивитися багато жінок і багато ваших прихильниць і шанувальниць. Ви можете їм передати якийсь життєствердний, мотивуючий меседж жінкам, які постали перед необхідністю впоратися з тим, з чим впоратися неможливо? З нами, з усіма, сталося життя. І в цьому житті є втрати, є війни, є біль, але є щастя, є діти, є надія, є мрії, є ми в цьому житті. І це просто треба прийняти як факт. Страждання варто проживати, переживати, не зачиняти їх всередині себе. Пропрацьовувати і переживати ці страждання. І нема жодної ситуації в житті людини, пам'ятайте це, з якою б вона не могла впоратися. Коли вам здається, що ви не можете впоратися з чимось, ви собі кажіть, що б там не сталося, я впораюся з усім. А тепер розкрию вам секрет, що наша психіка, вона дуже гнучка. Вона налаштована на те, щоб впоратися з будь-яким потрясінням, в житті. Чи загибель або смерть близької людини, чи війна, яка з нами сталася. І якщо б психіка не мала цієї гнучкості, людство просто не вижило б. Коли до вас приходять думки, що все скінчилося, життя скінчилося, я не можу йти далі, що б там не сталося, я з усім впораюся. Я собі повторюю це ось таку як мантру. Що б там не сталося, я з усім впораюся. Дякую вам величезне, Злата. Дякую вам. Спасибі за цю розмову, до побачення. До побачення.